У неділю, 27 жовтня, з новою концертною програмою до Кременчука завітала популярна співачка Надя Дорофєєва. У міському палаці культури вона неабияк вразила всіх, адже виконувала як старі, давно відомі хіти, так і композиції зі свого нового альбому «Heartbeat». Шанувальники Наді були в захваті як від концерту, так і від спілкування з артисткою. Із зали вони дарували їй квіти, малюнки та власноруч виготовлені плакати. Я приїхала з Харкова вже четвертий раз на концерті Наді. Це кожного разу неймовірні емоції. Можна відпочити, можна насолодитись музикою, а мідріти – це взагалі окрема тема. Можна поспілкуватися з Надією. Надя подобається своєю, можна сказати, доброю душею, гарним голосом і гарною зовнішністю, напевно. Надя Дорофєєва допомагає військовим, це дуже круто. Ми їй дуже за це вдячні, що є такі благодійні внески в нашу Україну і для наших Збройних сил України. Окрім постійної підтримки наших захисниць та захисників, співачка не забуває і про своїх фанатів, які в скрутний час давали собі раду, слухаючи її пісні. Я із Харкова був в підвалі сутки, і мені скучно було, телевізора не було. Включив музику Дорофєєвій і слухав її пісні, як вона плакала, коли війна була. Напередодні концерту Андрій згадав «Золотій рибці» бажання, яке за сприяння команди Дорофєєвої вже незабаром перетворилося на реальність. «Золотая рибка, хочу попасти в скресіння до Дорофєєвої, перше місце, зайняти два мами і себе, що ми пішли». Цей концерт став для кременчужан не просто музичною подією, а справжнім святом натхнення та радості, що залишило по собі яскраві спогади і позитивні емоції. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.